Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Доброго ранку. Сьогодні вночі, повідомляє керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк, у Хмельницькому правоохоронці виявили 5 водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Патрульні зафіксували 65 випадків порушень правил дорожнього руху, а саме неправильний проїзд перехрестя, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора та невикористання ременя пасивної безпеки. Не зафіксовано жодного ДТП. Загалом на службу 102 надійшло 70 викликів. Більшість із них пов'язана з порушенням тиші та розпиванням алкоголю в громадських місцях. Завершено уточнення техніко-економічного обґрунтування з будівництва сміттєпереробного заводу у Хмельницькому. Його за 294 тисячі гривень розробив Київський науково-дослідний інститут міського господарства. Про це повідомив радник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Техніко-економічне обґрунтування передали на вивчення робочій групі. Техніко-економічне обґрунтування нам покаже дуже багато тих речей, які потрібні для заводу, і покаже багато речей, і яка ділянка потрібна, і покаже, які кошти потрібно для будівництва такого заводу, і покаже, яку технологію потрібно правильно обрати для сміття якраз міста Хмельницьку. Місця остаточно немає, розглядається кілька варіантів зведення заводу, і якраз після оприлюднення результатів техніко-економічного обґрунтування ми зможемо чітко знати, яка з запропонованих ділянок, які ми розглядаємо, найкраще підходить для заводу. Які наступні кроки з будівництва сміттєпереробного заводу планують у Хмельницькому, дивіться у наших наступних випусках новин. 8 немовлят народилися вночі у Хмельницькому міському перинатальному центрі. З них одна дівчинка та 7 хлопчиків. Про це повідомила чергова акушерка закладу Ольга Нога. Найбільша вага малюка – 4 кілограми 100 грамів, найменша – 2 кілограми 350 грамів. Сьогодні обиратимуть імена для пави та павича. Вони, нагадаю, 2 тижні тому з'явились у Хмельницькому зоокутку у парку імені Михайла Чекмана. За словами виконуючого обов'язки директора комунального підприємства «Парки і сквери міста Хмельницького» Олександра Боднарчука, птахів потрібно було назвати. Тому вирішили провести конкурс серед відвідувачів зоокутка, під час якого охочі могли запропонувати власні варіанти імен для птахів. Конкурс тривав до 12 серпня, після чого підрахували результати. На відео ви бачите птахів, для яких сьогодні обиратимуть імена. Всеукраїнський військовий вишкіл серед дітей віком старші за 14 років розпочинається сьогодні в Хмельницькому на території ракетної бригади, що по вулиці Чорновола, розповів організатор заходу Андрій Карнатовський. За його словами, попередню заявку на участь у вишколі надали команди з 14 областей України. Змагатимуться вони 5 днів. Фінал запланований на 19 серпня. Програму заходу включається вогнева підготовка, тактична підготовка, орієнтування на місцевості, військовий рукопаш, домедична підготовка і окрема тактична медицина. Тобто ми даємо дітям не тільки те, що їм потрібно буде при захисті, і ми даємо також те, що їм потрібно буде в повсякденному житті. І тож буде дуже допомагати. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось!